Тут питання, знаєте, все ж таки, систему характеризує не помилка, а реакція на помилку, так? А поки що реакція на помилку в багатьох випадках, вона поки що негативна, на жаль. А чому так відбувається? Ну, думаю, що правоохоронні органи в більшості своїй, ну, у них ресурсів не вистачає, а не вистачає ресурсів, тому що треба захищати владу від народу. Тому, наприклад, коли у нас відбуваються, наприклад, якісь події, пов'язані з Майданом і з цим чи іншим, ми бачимо, що в центрі Києва, наприклад, з'являються клітки, наприклад, да? Металошукачі одразу з'являються, купа правоохоронців ми бачимо, коли є тільки очікування, що хтось може або повторити Майдан, так, або щось зробити. Тому влада просто не вистачає ресурсів для того, щоб шукати реально або захищати від зовнішнього ворога. Тарас, здесь я не соглашусь, если бы это все быстро не было организовано, мы бы первые кричали о том, что наши правоохранители ни к чему не готовы к подобным ситуациям в центре столицы. У нас завжди народ вважається, внутрішній ворог вважається більш небезпечним для влади, ніж зовнішній. Тут зрозуміла така логіка, тому що, знов таки, якщо подивитися, яка реакція? У нас з'являються якісь шатуни, там, да, пояснення того, що скрізь у нас вороги. А, тому що це дійсності красиво, що Путін у цьому винен. Там, да? Ну, і це, знаєте, це як скинути з себе відповідальність. Ну, що ми можемо зробити? Путін у цьому винен. Там.